у нього, братан. Так. Руки, ноги. Связь, машина не їде, блядь. Машина не їде, блядь. Біро на зв'язку, борт важкий 300. М-ка не їде, там щось наїбнулось. Ну, вся історія. А у мене перелом. Так, я погнав. Через ото повернути. Давай, Гектор, пожалуйста. Давай, друг. Спокойно. Спокойно. Думай тільки взривати себе. Понял? Понял. Иди звідси.